Понад 3 мільйона тонн зерна намолотили аграрії Дніпропетровщини. Ми у п'ятірці регіонів, які отримали такий врожай. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Крім того, землероби зібрали більш ніж 1 мільйон 300 тисяч тонн соняшника і ріпаку. Виростили понад 600 тисяч тонн овочів і накопали 814 тисяч тонн картоплі. Сільгоспвиробники запевняють, усього вдосталь. Під врожай 2023 засіяли пшеницею, ячменем, житом та ріпаком тисячі гектарів полів. Зокрема, під Озимину відвели майже 640 тисяч гектарів. Нині сходи у доброму стані. Фахівці кажуть, у ґрунті достатньо вологи для їхнього розвитку. Все посіяли, все зібрали. Навіть там, де на прифронтових зонах, де було дуже тяжко і, так сказати, люди ризикували своїм життям, там теж збирали врожай і все посіяли, те, що було положено. Тобто аграрії в нас не бояться нічого, будемо так говорити. Вони працюють, займаються своїм ділом. Безумовно, що ми дуже дякуємо нашим Збройним силам за те, що вони нас бережуть і дають можливість нам працювати.